компаній, які виробляють теж ударні безпілотники, а ми не називаємо компанії, назви компанії, але при цьому це теж літакового типу, які можуть нести непогану кількість корисного навантаження, плюс додатково можуть нести, наприклад, там вибухові, там додаткові там ФАБи і інше озброєння. Тому тут, в принципі, я би казав би про те, що у нас насправді дуже велика кількість. Ну, починали перше з літакового типу, і окремо почала розвиватися вже ракетна програма, коли в принципі було видно, що наші західні партнери неохоче надають нам далекобійну зброю, тому нам треба шукати своїх рішень. І тут, в принципі, запорука успіху в цьому напрямку була виключно за рахунок того, що цим займалися приватні компанії. Тобто, мовно кажучи, приватні компанії шукали технічні рішення, шукали там інвесторів, які би могли би профінансувати і забезпечити вироб продукту, який в